Україна у співпраці з НАТО створить мережу центрів для ветеранів. Про це під час візиту до штаб-квартири Альянсу заявила профільний міністр Оксана Коляда. Що саме пообіцяли, розкаже Олена Абрамович. Займатися проблемами ветеранів потрібно комплексно, вирішили в новоствореному українському міністерстві ветеранів і приїхали з ідеями до штаб-квартири НАТО. Партнерам з Альянсу запропонували розширити та переорієнтувати свої трастові фонди, аби допомогти створити ветеранські простори в кожному обласному центрі України. Лише працюючи комплексно, поєднуючи зусилля державних і недержавних інституцій в питаннях соціалізації ветеранів, професійної адаптації, в питаннях психологічної підтримки, юридичних послуг, навчання їх у відкритті власної справи, роботи з родинами і комунікації з усіма державними органами, які надають власне послуги ветеранів, ми можемо досягнути успіху і нашої стратегічної цілі. Ветеранські простори об'єднають і урядові ініціативи, і різні тренінги від міжнародних партнерів, і роботу волонтерів, уточнила міністр. Наразі в Україні близько 380 тисяч ветеранів лише за останні 5 років. До того ж, комплексна робота потрібна і з їхніми родинами. Тому що вони є резервістами першої і другої черги, тобто вони мають бути готовими в будь-який момент встати на захист нашої батьківщини. Від цього залежить якісний рекрутинг. Тому що молодь, яка дивиться, що ветеран соціально захищений, що держава про нього дбає, починаючи від початку служби і закінчуючи його похованням і вшануванням, буде йти служити. У планах також створення реєстру ветеранів, щоб зрозуміти, скільки їх насправді і хто якої допомоги потребує. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».